Працівники комунального підприємства «Полтававодоканал» наразі працюють на об'єкті, що на Леваді. Ремонтують аварійний каналізаційний колектор. У планах замінити близько 50 метрів трубопроводу діаметром 1200 міліметрів. Комунальники говорять, що роботи ускладнюються так званою рухливістю ґрунтів, адже раніше на цьому місці було болото. Працюємо тут тому, що виникло провалля на даному колекторі, тобто було порушено склепіння залізобетонної труби, це спровокувала сульфатно-газова корозія, і розпочали санацію, проведення санації чулком даної ділянки. Під час ремонту застосовують сучасну технологію санації трубопроводу полімерними матеріалами, так звану полімерну панчоху. Коли панчоху вмонтують у старий трубопровід, вона застигне, набуде міцності, а всередині старого трубопроводу утвориться нова труба. У результаті земельні роботи зводять до мінімуму, оскільки вже не потрібно демонтувати старий трубопровід. При цьому діаметр труби не зміниться, бо товщина застиглої панчохи близько 1 сантиметр. На місці ремонтних робіт змонтована тимчасова насосна станція, яка перекачує стоки через обвідний колектор. Таким чином обслуговує мікрорайон із водопостачання і водовідведення. За словами фахівців, насосний агрегат щодня забивається від побутового сміття, яке полтавці викидають у туалет. Тепер до списку додалися одноразові маски та рукавички. Роботи на даному участку проводяться весь світовий день, без вихідних. Робимо все від нас залежне для того, щоб як можна швидше до наступлення теплих, жарких дней убрать вот эту неприятность, которая случилась на данном участке. Анна Ружин, Игорь Лукьяненко, телеканал Центральный.